Карантин у миколаївських школах. Поповнення серед рептилій у миколаївському зоопарку. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Через грип та гострі респіраторні вірусні інфекції ще у 9 миколаївських навчальних закладах вводиться карантин та призупиняють освітній процес. У спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 22 міста Миколаєва 29 січня тривав освітній процес. 30 січня у навчальному закладі він призупиниться через захворюваність у дітей на грип та ГРВІ. Олександр Давиденко навчається в 11 класі. Дівчина говорить, в її класі навчається 26 учнів. Сьогодні на заняття прийшло 6. Багато людей просто вже декілька днів хворі вдома. Декілька учнів сьогодні просто полишили школу лише за станом здоров'я, їм стало погано. Тому так, от такі справи. Я слідкую за режимом свого харчування, за режимом сну. Я займаюся активно спортом декілька разів на неділю, приймаю вітаміни, риб'ячий жир в капсулах. Тобто це прості кроки щоденні, це прості звички, і це я вважаю найдієвіший спосіб берегти своє здоров'я. Вчителька української мови та літератури 11 класів школи номер 22 Олександра Казанжи каже, у понеділок ситуація була ще нормальною, але за останні два дні відвідування погіршилося. На заняттях 50% учнів з 11 В класу. Проводжу роботу з батьками, прошу, щоб дітей не відпускали до школи, якщо вони хворі або погано себе почувають. Тому, в принципі, батьки прислухаються і ситуація така, як з учнями проводимо роботу. На класній годині вчора говорили з ними про те, що треба, перше, дотримуватися різних засобів гігієни, мити руки в першу чергу, не купляти, намагатися не відвідувати зараз у цих місць, де накопичення людей велике, тому що це теж сприяє поширенню інфекції. Ну, вони, в принципі, поставлені до відома, що треба бути обережними сьогодні. Позавчора у мене було 37 чоловік. Позавчора у мене було 37 чоловік, вчора було 22 людини, сьогодні 17 осіб. Я просто це контролюю і беру собі на замітку. Сьогодні, наприклад, зверталися діти з симптомами грипу. Ось такі пішли скарги на головні болі, температуру, ніс мокрий. Директор спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 22 Петро Богун каже, через відсутність такої кількості дітей вирішив призупинити навчальний процес. Понеділок було 19%, було кількість дітей була відсутня, а в школі навчається майже 1500 учнів. У вівторок, уже вчора, у нас було 23%, але ми не ставили питання вчора про призупинення навчального процесу, тому що така погода була, дощ був, ми думали, що це пов'язано саме з такою погодою. І вже сьогодні, коли ми на першому уроці зробили моніторинг, і вже була кількість дітей, які прийшли в школу, і з першого року ми вже відпускали їх, бо їм було погано, у них була температура, то ми прорахували, сьогодні фактично біля 30% відсутніх дітей, а це майже 400 учнів по школі. Класні керівники отримали завдання вже на понеділок промоніторити, яка кількість дітей в вівторок приступила до навчальних занять, і в понеділок будемо мати таку інформацію, і в понеділок буде прийматися знову рішення, чи продовжувати призупинення, чи будемо відновлювати. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко телефоном сказала, за 30 січня 2020 року у Миколаєві призупиниться освітній процес у школах номер 29, 49, 11, 32, 20, спеціалізованій школі номер 22, гімназії номер 41, юридичному ліцеї, муніципальному колегіуму. Надалі триватиме карантин у школах номер 24, 61, гімназії номер 2 та спеціалізованій школі мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості. У школі номер 1 імені Олега Ольжича відновиться освітній процес з 30 січня. Олександр Герсь, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаївському зоопарку на карантині зараз знаходяться рептилії. Два молоді синьоязикі синки та королівська мексиканська змія. А також дві молоді рептилії мадагаскарської колючохвостої ігуани, які народилися у стінах зоопарку. Про те, як вони почуваються та їх подальшу долю – далі у матеріалі. В результаті обміну з приватних колекцій до Миколаївського зоопарку потрапила королівська мексиканська змія віком близько 2 місяців. Її виміняли для самця, аби в подальшому утворилася пара. Молодим ящіркам виду синьоязиких синків 6 місяців. Вже другий тиждень вони, як і змія, знаходяться на карантині.
Це потрібно, аби рептилії змогли адаптуватися до нового місця. В раціон харчування входять продукти рослинного походження і живий корм. Ці рептилії ще малі, аби встановити стать особин. Розмір – 40 см довжину. Дорослі особини можуть сягати 60 см. Вони починають адаптуватись до нашого зоопарку. По-перше, тварини достатньо ручні, тому їм набагато простіше звикнути до нового місця. Тобто вони не лякливі, контактні. З ними, як то кажуть, можна спілкуватися, можна брати в руки. Це дуже сильно допомагає в роботі. Вони не бояться нас, вони можуть поїсти біля нас, ми можемо подивитись, що вони їдять, який конкретно продукт їм подобається, що в подальшому ми будемо використовувати в якості основних кормів для цих тварин. Ящірки виду мадагаскарської колючохвостої ігуани народилися в зоопарку від пари, яка прибула сюди у 2018 році. Наприкінці 2019 року відбулася перша кладка яєць. Після інкубації народилися дві особини. Для нас цей вид новий. Було цікаво, що в результаті ми отримали. Тваринам у нас сподобалось, підійшли умови, які ми створили – харчування, догляд, і вони дали потомство. Тварини ще як мінімум два тижні перебуватимуть на карантині. Після адаптаційного періоду їх всіх переведуть в основний відділ акватераріуму. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск о 13:30. Побачимось.